Дети, вы втомились писать? Давайте зробим зарядку. Мы писать вучилися, пальчики стомилися. Зараз трошки отпочнем и наново писать почнем. И еще раз. Мы писать вучилися, пальчики стомилися. Зараз трошки отпочнем і наново писать почнем. А зараз ще одна зарядка. Котик шерий у квартирі со стіни содрав шпалери. Я ще раз. Котик шерий у квартирі со стіни содрав шпалери. А тепер зробимо зарядку для бусла. Ходить бусел по болоте, ловить жабку у чароте. Еще раз. Ходить бусел по болоте, ловить жабку у чароте. Дядя